Містимося на лівобережжі Херсонщини, напрямок, про який всі знають, що тут є плацдарм, але цього тижня почалися такі офіційні оголошення від офіційних осіб. Стартувало все від Єрмака, продовжилося Гуменюк, далі учора вже корпус морської піхоти визнав у себе на фейсбук-сторінці, сказав, що низку плацдармів, на низці плацдармів вони змогли закріпитися вже на лівобережжі. Ну і ввечері президент разом із Генштабом підсумували, теж визнавши, що є у нас там такі плацдарми на лівобережжі Херсонщини. Зрозуміло, що все це політичні акції, це все політичні дії, вони абсолютно не мають ніякого зв'язку із воєнними подіями, немає сенсу визнавати, що ми тут маємо плацдарми чи не маємо, тим паче, що це навряд чи можна називати плацдармами, а такими тактичними, можливо, плацдармами, котрі мають перспективи до перетворення у оперативні плацдарми, проте наразі про таке не йдеться. Чим відрізняються тактичні від оперативних плацдармів? Оперативні вже дають можливість перекидати техніку, оперативні дозволяють говорити про те, що почався рух на цій ділянці фронту, і вона розглядається як така собі потенційна щодо подальшого просування. Тактичні – це сьогодні ми пішли вперед, а завтра ми відступили, і нічого страшного у нас тут не сталося. От радше поки що я схиляюся до того, що це тактичні плацдарми, як під Горлівкою, так і тут. Ми сходили, отримали успіх, дали на горіхи росіянам і відступили назад. До речі, якщо вже говорити про те, що як дали на горіхи наші морпіхи тут, на лівобережжі Херсонщини, то от вам, будь ласка, цифри від корпусу морської піхоти. З початку дій підрозділів по 16-11, а початок цих дій почався 14 жовтня, морпіхи ліквідували 1216 осіб особового складу. Цю інфографіку від корпусу морської піхоти я вам люб'язно показую. Розглядайте, будь ласка, не цурайтеся. 2217 поранених російських бійців, тобто до 3,5 тисяч втрат росіяни вже зазнали там за місяць. 24 танки, 48 одиниць бойових броньованих машин, 89 артсистем і мінометів, 4 командні пункти та 29 складів із боєприпасами. Мало того, буквально учора були повідомлення про те, що у Тарасівці, Тарасівка це у нас далеченько від лінії бойового зіткнення, ось тут неподалік Брилівки, від Олешок на південний схід на відстані 33,5 кілометри. Так ось тут у Тарасівці місцеві повідомляли про те, що дуже потужні прильоти по позиціях окупантів були минулої доби. Загалом то Генштаб навіть відзвітував про те, що 6 бойових зіткнень було вже на новостворених плацдармах української армії на лівобережжі Херсонщини. Я ж іще раз хочу систематизувати ось цю інформацію з приводу того, що навіть що в ефір вчора подав корпус морської піхоти з приводу ось цих своїх дій на лівобережжі. Друзі, в жодному випадку не роздмухуємо з цього якісь марні очікування, не створюємо якийсь хайп, тому що ну це як мінімум зайве. Весною ми вже, як я сказав, роздмухували, що влітку буде успіх, влітку роздмухували, а тепер ну таке собі відчувається розчарування, депресія, засмучення кожного із нас щодо недосягнення поставлених перед собою окреслених задач. Тому, в принципі, всі ті, хто стежить і за картою, за оглядами, які я роблю, приблизно розуміють ось створення цих тактичних плацдармів на лівобережжі Херсонщини, як їх потрібно сприймати, наскільки вони великі, наскільки це все серйозно. Тому я думаю, що для вас, шановна аудиторія, не стало відкриттям ось ці всі повідомлення, які ми почули, які пролунали впродовж цієї доби. Тому ще раз, не зачаровуємося, щоб не зачаровуватися. Тактично, звісно, що тут у нас є певна перевага, і про це ви теж знаєте, про це я неодноразово говорив. Ось правий берег Херсонщини в цьому напрямку, він значно вищий, західний берег Дніпра значно вищий, ніж східний, тому присутність тут нашої артилерії дозволяє ефективно проводити контрбатарейну боротьбу, саме тому аж цілих 89 артсистем окупанти втратили за місяць роботи наших морпіхів в рейдових діях справа на лівий берег і вже створені плацдармів. Саме тому ця артилерія частково може прикривати наші війська на лівобережжі. Наразі Генштаб визнає, що основною задачею є створення буферної зони, насамперед для Херсона, тому що херсонці, на жаль, страждають дуже сильно від ворожих обстрілів, від артилерії, від РСЗВ. Принаймні, зараз уже менше, можна сказати, взагалі не страждають від мінометних, до прикладу, обстрілів, які були постійною буденністю для Херсона. Зараз мінометників російських немає в околицях міста і не дістають вони до міста, тому що їх банально, росіяни, маю на увазі, відігнали подалі. Але далі продовжує працювати ракети,
реактивні системи залпового вогню і артилерія. На жаль, все ще має доступ, хоча з артилерії вже почнуть скоро виникати, думаю, що у росіян питання. А от РСЗВ залишається проблемою. Зокрема, до речі, по РСЗВ минулої доби доволі приємне відео з'явилося від сил спеціальних операцій, які в районі між такими населеними пунктами, як Нова Маячка та Обривка, Херсонська область, знищили фуру, ну не фуру, Урал ворожий із, як зазначає ССО, з іранськими снарядами до РСЗВ «Град». За даними розвідки, 55 реактивних снарядів іранського виробництва було знищено. Зараз вам покажу безпосередню точку, де відбулося таке знищення. Ну, це, до речі, традиційне для розриву снарядів РСЗВ «Град» або будь-якої іншої реактивної системи залпового вогню російсько-радянського виробництва. Відбувається ось такий фейерверк після вибухів. Отже, де це все сталося, де це все підловили наші сили спецоперації, таку російську вантажівку між Новою Маячкою та Обривкою, ну, навіть радше ближче до Обривки. Це все район Кринків чи Кринок, які на лівобережжі Херсонщини розташовані, де теж дуже такий потужний наш серйозний плацдарм вибудовується. Один із тих, про які вже офіційно визнали, що він існує, корпус морпіхів. Отже, крім цього, в Кринках ще одне епічне ураження відбулося поза попередньої доби. Вночі підрозділи «Лазар Груп» полювали ворожий Санцепьок ТОС-1А, важку вогнеметну систему, яка, зокрема, розбирала нещасні Кринки просто на молекули своїми ударами. Фактично на критичній дальності, от критично-максимальній дальності ТОС працював для того, щоб по ньому не вразили FPV-дрони, але зате є інші безпілотні системи ударні, на щастя, у наших бійців на лівобережжі Херсонщини, для того, щоб все ж таки дістати цей Санцепьок. Скільки їх уже уражено було, за даними осінтерів Орікса, десь близько 14 штук, за даними нашого генштабу, якщо бачите, складати докупи всі ті дані, ну, мені здається, вже з два десятки санцепьоків було знищено. Але ось цей конкретно в Кринках, це дуже важливо, тому що він заважав, скажімо так, нашим військам, котрі сформували там свої плацдарми.